Невиконання бюджету у нас близько 30 мільйонів було. У нас також є автономні котельні, які забезпечені в разі блекауту генераторами. І буде надана грошова допомога на придбання пального. Одна з таких кричущих проблем – це є сказ. Ведемо перемовини щодо проєктування нашої нової школи. Пане Юрію, сьогодні говоримо про життя громади, а власне підготовка до зими. Вже розпочався опалювальний сезон. Наскільки сьогодні громада готова? Можна сказати, що ми підготувалися на 100% до початку опалювального сезону. І наші комунальні заклади готові, і ми співпрацюємо з різними донорами щодо надання фінансової допомоги нашим мешканцям, незахищеним верствам населення, а саме це пенсіонери, інваліди, і так далі. У нас також є автономні котельні, які забезпечені в разі блекауту генераторами, щоб можна було запустити насоси, тому ми підготувалися на 100% з приводу цього. Кожен старостинський округ має генератор потужністю 50 кВт, кожен має генератори потужністю 7 кВт, 1, 5. Тому в разі якихось непередбачуваних обставин ми зможемо забезпечити живленням необхідним для мінімальних якихось умов. Це зарядження телефонів, це забезпечення наших насосів, котелень. Все добре. Ми також співпрацювали з донорами, від яких отримали пальне для цих генераторів. Це 3 тонни дизельного палива і 2 тонни бензину. На сьогоднішній день також вони розвезені по нашим старостинським округам і в Комишувахі як резерв для наших генераторів. Пункти незламності чи будуть діяти, якщо комусь треба буде взимку зайти, чи погрітися, чи підзарядитися, а не буде змоги вдома, чи зможуть вони скористатися? У нас, розумієте, більше така територія сільська, і це приватні домогосподарства. І пункти незламності у нас лише в Комишувахі 2 і один в Зарічному, де є багатоповерхові будинки. В всіх остальних старостинських округах немає сенсу їх облаштовувати, тому що приватні будинки, всі дома, у кожного дома свій пункт незламності. А в селищній раді саме так, це у нас майже кожен. Кожен в старостинському округі старостат діє як пункт незламності. Там буде стояти генератор, там буде чайник, там буде відповідальна особа, там медикаменти, в разі чого. Буде використовуватися як пункт незламності, але я не можу назвати як пункт незламності. Це буде як таковий осередок, в разі якихось необхідності людина зможе звернутися за допомогою туди. Власне, цьогоріч немає державної субвенції, саме коштів для громад, прифронтових громад, так, на закупівлю паливних матеріалів, зокрема деревини. Цьогоріч як допомагаєте жителям громади? Нещодавно у нас відбулася зустріч з представниками фонду «Доркас», які будуть надавати грошову допомогу також незахищеним верствам населення. Це не буде поголовно всім. І буде надана грошова допомога на придбання пального. Що це буде? Це буде деревина паливна, це будуть брикети, чи це буде вугілля. Це вже буде вирішувати господар, який буде робити придбання саме цього пального. В нас є потреба на 1200 домогосподарств. І на сьогоднішній день у нас 1200 заяв, але будемо працювати з іншими фондами. Люди зможуть звертатися до вас, так? І, наприклад, ці громадські організації будуть видавати кошти чи, наприклад, вже безпосередньо паливні матеріали? Яким чином буде відбуватися? Це буде відбуватися таким чином. Представники благодійного фонду будуть приймати людей у нашому центрі надання адміністративних послуг, заповнять анкету, потім будуть розглядати, чи дійсно людина потребує, фінансовий стан цієї родини. І потім будуть приймати рішення щодо надання допомоги. Людина буде отримувати кошти через Укрпошту, отримують кошти. Це вже буде їхня відповідальність, як саме вони використають. Буде надаватися це для придбання саме пального. Це разова допомога, так? Саме так, саме так. І також хочу наголосити на тому, що донори в цьому році, я вважаю, правильно зробили. У них існує спільна база і не може вже бути такого, що одна людина в двох фондах отримує, щоб була якась соціальна справедливість і кожна родина отримала, а не так, що один отримав два рази, а один – ні одного разу. Ми заповнювали анкету Карітас на допомогу і відгукнулися до нас. Місяця два ми можемо навіть
не переживати за те, що нам нічим буде опалювати будинок. Це неймовірна допомога для нас, оскільки складно нам. Бачу, дитина у нас з інвалідністю, ДЦП у дитини, це підгрупа А у нас, дитина не може себе сама обслуговувати. Палюємо ми дровами, або якщо є можливість, то брикетами. Де берете це? Купуємо. Тут роздвигаємо, оскільки нам треба перероблювати повністю пісню. Як до неї не доберемося, і, чесно кажучи, через війну, не дуже хочеться займатися великим ремонтом, тому якось так. Роздвигаємо там, туди закладаємо дрова, розтоплюємо. У нас груба, тим паче, і вона добре тримає тепло. У нас взагалі то пошкоджене майно, у нас вікна вибиті, і причілок теж там трошки пошкоджений, двері пошкоджені. Хотілося б якось, можливо, покращити умови. А щупати не вийде, так? Ми надаємо допомогу найбільш вразливим категоріям населення, які з тих або інших причин не мають доступу до соціальних послуг, до певної гуманітарної допомоги, або не можуть дозволити собі, наприклад, перезимувати у теплі. І, в принципі, напередодні зимового сезону ми відкрили прийом заявок на те, аби прийняти заявки від родин, які проживають у умовно прифронтовій території, на закупівлю зимових паливних матеріалів. Наразі була зроблена закупка на 15 тисяч гривень, це 2,5 тонни паливних брикетів, плюс доставка сюди також входить у цю вартість. Тобто це середньоринкова вартість, яка дає змогу закупити якісний паливний брикет, тому що вони також бувають різної якості, і купувати найбільш дешеві – це не дуже добре, тому що будуть потім скарги від людей через те, що поганий брикет, він погано горить, він швидко стає умовно вологим, мокрим, і через це можуть бути певні проблеми з тим, аби люди справді могли цим користуватися. У нас є програми, за якими ми, в принципі, просто надаємо паливні брикети, це умовно як вид гуманітарної допомоги. Ось як вид гуманітарної допомоги ми покрили Кошугумську громаду, будемо покривати Широківську громаду і також возили у Тернувацьку громаду паливні брикети. Як показав досвід минулого року, минулого опалювального сезону, так чим здебільшого люди, які потребують паливних матеріалів, опалюють будинок? Здебільшого деревиною. А де деревину закуповувати тоді? Деревину закуповують в Запоріжжі, є бази, які продають. Наприклад, ми в тому році проводили тендер через процедуру публічних закупівель «Прозоро» через аукціон. І у нас був постачальник з Рівного. Тому зараз і «Прозоро» є також. Є майданчик, де люди можуть подати заявку через Прозоро і також придбати деревину. Це також працює. Ми це перевіряли, ми зв'язувались і це працює. Комишуваська громада чи не щодня перебуває під обстрілами. На сьогодні який стан, зокрема, водогінів, зокрема, електромереж? Чи всі домоволодіння, маю на увазі, підключені зараз і чи всі мають тепло, воду? Скарг не поступало від місцевих мешканців, що в когось якісь проблеми є. Найбільша проблема в тому, що, наприклад, я можу привести приклад нашого населеного пункту Зарічне, що ворог гатить по центру населеного пункту, вибиті шибки, вибиті двері, пошкоджені дахи. І навіть взимку будемо працювати над тим, щоб всі пошкоджені квартири можна було відремонтувати, вставити вікна. У нас 7 старостинських округів і найбільше потерпає у нас Зарічне, Зарічненський старостинський округ, Новояковлівський. І Комишуваха. І ще залишається 5 старостинських округів, які, дякуючи Богу, на сьогоднішній день живуть більш-менш спокійно. А, власне, що з населенням? Оскільки ці ось 3 старостинські округи, люди звідтіля виїжджають чи залишаються проживати? У нас масовий відтік людей був на початку війни. Було 13,5 тисяч, залишилось лише 3. На сьогоднішній день люди повертаються. Це близько 9 тисяч на сьогоднішній день вже повернулося. Навіть у нас до 1000 переселенців на території, які проживають в більш небезпечних старостинських округах, це і Новотаврічиський, і там, де менше бувають обстрілів. Люди не виїжджають, не покидають. Це якщо вже така є
які люди вже ну не можуть витримувати морально, то може хтось і від'їжджає. Ну такого, щоб відтоку було, немає. Ми навіть пропонували людям допомогти з переїздом десь до Запоріжжя або ще кудись. Ні, люди відмовляються і нема бажання. Знаємо також, що і фермери Комишлівської громади також страждають, оскільки і на поля прилітає, так є частина замінованих, є зруйновані фермерські господарства. Власне, що з аграрним сектором громади? З аграрним сектором також велика проблема. Ну, з частиною території, а саме Зарічненський старостинський округ, Новояківський старостинський округ, так як та територія щільно замінована, постійно перебуває під обстрілами. До нас навіть звертаються невеликі фермери, щоб ну, ми надали їм таку податкову відпустку, звільнили їх із плати податку. Ми розуміємо, що земельні ділянки не обробляються, робимо обстеження і на сесії приймаємо рішення, що поки не буде обстежена земельна ділянка, ну, надаємо їм пільги. Тваринництво, чи є, можливо, якісь приватні фермери, які займаються розведенням худоби або, наприклад, якісь хоча б середні? Є невеликі, ну також на сьогоднішній день безліч проблем у них, і одна з таких ну, кричущих проблем – це є сказ на сьогоднішній день, тому що якщо раніше проводилась вакцинація лисиць, то на сьогоднішній день ця робота не проводиться. Чому не проводиться? Тому що раніше це яким чином? Це з літака розкидалися така їжа для лисиць, яку вони їли, і таким чином вони проводили вакцинацію. На сьогоднішній день ця робота не проводиться. Велика кількість скажених лисиць, мисливці не можуть вийти. Ну і тому проблема є, кусають худобу, а в разі чого, ну, проводять вакцинацію тварин, ну, все одно це є проблема. Закінчується 2023 рік, так? Які підсумки можемо по бюджету підбити, власне, яка недостача і з який бюджет плануєте вже на 2024 наступний? Невиконання бюджету у нас близько 30 мільйонів було, мабуть, десь так, якщо я не помиляюсь. Плануємо бюджет з урахуванням всіх плюсів-мінусів, виводимо його в ноль. Ну, не знаю, як буде воно, ну, перспективи на сьогоднішній день не радужні, тому що ми розуміємо, що надходжень немає звідки брати. З приводу ПДФО, хоча в нас його, ну, було невелика кількість ПДФО від військових, але також воно буде передано на державні функції. Всі наші підприємства, які працювали на території, зруйновані. Всі зруйновані, не одне не обійшло лихо. Приватні підприємці позакривались, багато виїхало. Робочі місця, оскільки підприємства зруйновані, зменшення, відповідно, і робочих місць для людей. Де працевлаштовані люди, куди їздять Запоріжжя. На роботу? Запоріжжя. Ну, на сьогоднішній день всі люди, які проживають на нашій території, майже всі працюють в Запоріжжі. Розвитку, ну, дійсно, про який можна говорити розвиток, якщо територія воює, да, і потрібно, ну, дійсно, потрібно зробити все для того, щоб в першу чергу були забезпечені військові. Про відновлення території, чи будь-які там ремонти, чи ще що, про це навіть мови не може бути. Лише закладаємо бюджет на енергоносії, заробітна плата і ну, такі всякі функції, які ну, дійсно будуть для життєво необхідні громаді. Про щось інше ми навіть ну, не говоримо. Про щось інше ми тільки говоримо з донорами, які ну, на сьогоднішній день мають допомагати лише цивільному населенню, да? Ну, які нас не залишають один на один з нашими проблемами. І ведемо перемовини щодо проєктування нашої нової школи, тому що і в Зарічному зруйнована школа, і в Новояковлівці, і в Комишовахі дві школи зруйновані. Тому ведемо перемовини щодо до проєктування школи. Ми ж впевнені, що перемога буде за нами, повернуться діти, буде потрібно десь навчатися, а виготовлення проєкту на таку потужну школу, щоб забезпечила, могла забезпечити майже всю громаду і з усіма тими нашими викликами, що є на сьогоднішній день, це і мобосховище, і таке інше. Ну, тільки проєктування займе не один місяць, а може і рік, розумієте? Тому ми вже працюємо з донорами щодо того, щоб виготовлення було проєктна документація. В разі, коли буде лінія фронту змінюватися, щоб уже і щось планувати, будувати.